знімали? Ні. А ну добре. Дайте ще одну. Так. Дивіться, які наслідки має терен Липана Моряєва. У вас оцей вираз XDP, він не залежить від порядку аргументів. Чому це так? Знову дивимось. Є дві ситуації. XDP дорівнює нулю, XDP не дорівнює нулю. Так? XDP дорівнює нулю. А, о, вибачте. Давай, XDP не дорівнює нулю. Так? Коли ось це вектор нульовий. Так. EQ – функція, яка симетрична відносно всього. Згодні? Ось тут є несиметричність, так? Тут гама є окремим бітом. Але ця ситуація для нас важлива лише тоді, коли відповідний біт вектора EQ дорівнює одиничці. А вона виникає лише тоді, коли всі ці три біти однакові. Відповідно, тут можна замінити гаму на альфа чи бета, і нічого від цього не зміниться. Ось. Ну і звідси випливає, що ось цей вектор, як функція від альфа, бета, гамма, буде симетричною функцією. Тобто ви можете змінювати порядок аргументів, як забажається. Ну, а в другому випадку так само. Тобто в нас є функція, ну, що одразу є симетричною відносно альфа, бета, гамма. Тобто якщо у вас є... Ну, це наше видавання. І тут ви розглядаєте різниці, там альфа і бета на вході, гамма на виході, то можете альфа і гамму поміняти місцями. Можете гамму і бета поміняти місцями. Тобто від цього нічого не змінюється. Ось. Ням. Ну, другий наслідок будете тому доводити. Так, а конспекти я вам також не скинув, так? Я скинув. Так, скинув. Так, з цим розібралось? Ну, окрім Кості. Костя буде медитувати. Добре, тоді наступна теорема. Криптографії нам важливо, ну, не тільки для трьох конкретних векторів встановити, чи то там буде якась нульова ймовірність, чи не буде. Нам було бажано знаходити такі вектори, так? Ось Ліпан і Моряєв розв'язали задачу знаходження розподілів цих ймовірностей. От я зараз її сформулюю. Значить, це наступна теорема Ліпмана-Моряєва, теорема номер 2. Значить, імовірність, яка індукується векторами альфа, бета і гамма, того, що у вас XDP альфа, бета, яка переходить у гамму, не дорівнює нулю, буде 1,8, 1,1. Це насправді доволі велика ймовірність. Зараз розглянемо.
таке саме. Так. Друга ймовірність, що наше XDP альфа, бета, перепродуть гамма, дільні 2 в степені мінус k. Так, давайте коректно писати. Не дорівнює нулю, і при цьому дорівнює 2 в степені мінус k. Це одночасна ймовірність. У них в оригіналі не так, але тоді в них розрахунки не стикуються. Значить, це буде одна друга на 7-8 в степені 1-1 і на 1. Де ось це ймовірність бінаміального розподілу з параметрами n-1 і 6-7. Це можете знов таки вже самостійно довести. Ну, але я підкажу. Дивимось сюди. Вас ймовірність того, що XDP не дорівнює нулю, визначається вектором t, який ми вводили, так? І в нульовому біті там буде просто умова, що сума бітів альфа плюс альфа 0 плюс бета 0 плюс гамма 0 дорівнює нулю. Відповідно, якщо у вас альфа, бета і гамма три незалежних бітових вектора, то ймовірність того, що в них сума останніх біт дорівнює нулю, це буде 1/2. Бо в половині випадків буде одиниця, в половині. В усіх інших випадках там треба розглядати знов-таки всі наші ситуації, які є. Ось. Ми бачили, що там буде з 8 можливих значень для тройки бітів, трійки бітів, все. 7 випадків дає нам ситуацію, коли ймовірність існує. І лише один випадок, коли ймовірність дорівнює нулю. Ось. Тому на нульовому біті ймовірність, що це не нуль, буде 1/2. На усіх інших n-1 біті ймовірність буде 7/8. Ось. Тобто лише один єдиний випадок з 8 дає нам значення вектору t, t і t, одиничку. Що унеможливлює ситуацію. Да? Ось. Тут, ну, це просто, коли від сукупної ймовірності перейти до добутку. Це ймовірність, що XDP не дорівнює нулю, власне. А це буде умовна ймовірність. Мабуть, треба цю теорему так і формулювати. Запишіть просто в такій формі. Просто у ЄПМА, ну, стаття 2001 року, у ній є декілька опечаток, як це українською буде. Ось. Ну, зокрема, вони писали все без умови. Якщо це писати без умови, то це твердження некоректне з математичної точки зору. Треба писати з умови. Ось. Так. Так ось, чому це виконується? Знов таки, в нас, коли ми фіксуємо цю подію, так, то з 8 можливих значень залишається 8 можливих значень для кожної трійки альфа і, бета і, гамма і. Так?
З них одне значення унеможливлює цю ситуацію, інші 7 залишаються. Так? Вони можливі для такої умови. Тобто ми будемо відштовхуватися від цих 7 значень. І в цих 7 значеннях є одне, для якого імовірність там буде дорівнювати одиничці. Ну, такі ці випадки, які ми розписували, так? То буде один випадок, коли воно дорівнює нулю обов'язково, один випадок, коли воно дорівнює одиниці обов'язково. Ось. І 6 випадків, коли воно дорівнює одній другій. Відповідно, імовірність того, що на ітому біті у вас виникне імовірність 1/2, буде 6/7. А далі, якщо у вас на нульовому біті така ситуація не виникає, там чітка жорстка умова. Так. Тобто залишається лише n-1 біт. І нам треба лише обрати ті k-позиції, на яких виникне ситуація з ймовірністю 1/2, а всі інші це будуть біти, що відповідають ситуації з ймовірністю 1. Ну, відповідно, маємо бінаміальний розподіл. Чи ви щось зрозуміли? Ну, ще раз, давайте це проговоримо. У нас оця подія визначається значеннями бітів альфа, бета і гамма. Так. Причому по кожному біту фактично вона окремо визначається. Кожен біт може унеможливлювати цю подію. Але ну, і зв'язками з попередніми бітами. Бо там ці суви, ці індекси 1-1. Ось. І ми бачимо, що ну от, знову таки, все, що було перед першою теоремою, як меморія, коли ми розписували всі можливі випадки, ми ж цю імовірність рахували індуктивно. Ми спочатку перевіряли для нульового біту, потім, якщо для нульового воно справедливо, переходили до першого за умови того, що нульовий коректний. Потім для другого за умови, що перші два коректні, бо інакше ми не можемо користуватися тими співвідношеннями, що в нас там були. Ось, це так індуктивно вибудовували цю ймовірність від нульового біту до n-1. Ось. Значить, кожен іти біт визначається трійкою значень бітів альфа, бета і гамма. Тобто альфа-ітем, бета-ітем, гамма-ітем. Так? Є 8 можливих значень. З цих 8 можливих значень одне значення створює неможливу ситуацію. Ось. Яке саме значення залежить від попередніх бітів альфа, бета і гамма. Але таке значення буде лише одне. Ось. Потім там буде одне значення, яке створює ситуацію з одиничною ймовірністю. І всі інші 6 значень – ситуацію з ймовірністю 1/2. Тобто можете одержати, можете не одержати. Ось. Відповідно, у нас буде на нульовому біті 1/2. На всіх інших бітах 7/8 ймовірність, що у вас щось існує. Так. А потім з цього, ну, що саме існує? Ми оцінюємо конкретне значення цієї ймовірності. Ось. І ну, нам просто потрібно обрати k-позиції, на яких буде ймовірність 1/2. З загальної кількості n-1 позиції. Ну, це просто схема бінаміального розподілу в чистому виді. Ось. Ну, знов таки, вдома ще розберете. Оце все викладено. Так, і... А далі де ви вижили, це закінчилося. Ну, давайте, щоб не так голослівно. Що це для нас... Тобто, яке це для нас значення має? Ну, по-перше, давайте навскидку скажемо, скільки в нас буде векторів із нульовою ймовірністю. Скільки диференціалів із нульовою ймовірністю буде. Ну, нехай n дорівнює 32. То я беру свій калькулятор. Друга 7/8 в степені 31.
куратор каже мені, що ще каже куратор. Так. Одна друга, поніжу, тима, сім, восьм, степені, 31. Ну, це буде приблизно. Ну, здається, не дуже велика кількість, так? Якщо n буде зростати, що буде з цією кількістю? До якого значення? До нуля. До нуля. Зафіксуйте це. З теореми випливає, що доля диференціалів, які мають на нульову імовірність, буде зменшуватись до нуля із збільшенням довжини вектора. Але це буде до нуля. І коли ми будемо обчислювати абсолютне значення, так, то власне кількість таких векторів. Ну, в нашому випадку ось це треба помножити на 2 в степені 32 плюс 32 плюс 32. Давайте подивимось. Калькулятор каже тоді, що буде щось на кшталт ось такої кількості. Тобто їх не так, щоб дуже мало в абсолютному розрахунку. Так? Ну і, скажімо, пам'яті нам буде потрібно багатько. 10-26 – це 2 в степені 3,2 на 26, ну 2 в 64 фактично, плюс-мінус. Це дуже багато пам'яті, щоб це все зберігати. Ня? Далі. Мені ж відповідно потрібні диференціали, які мають велику ймовірність. Так? А яка в нас велика ймовірність? Ну, коли k дорівнює малому числу, так? Наприклад, 0. Але з цієї формули випливає, що диференціалів нетривіальних із ненульовою імовірністю, що мають дуже велику імовірність і що мають дуже малу імовірність, їх буде мало. Так веде себе бінуміальний розподіл. Так? До вас хвости мають малі імовірності. А найбільша кількість диференціалів буде мати імовірність щось на кшталт 1/2 в степені n навтор, де n довжина входу. Ось. Ну, відповідно, всі ці імовірності також будуть падати із ростом довжини наших векторів. Більш того, фактично у вас оці дві теореми, ну, власне, перша теорема, дозволяє описати всі диференціали, що мають імовірність 1, нетривіальні, і всі диференціали, що мають, скажімо, ймовірність 1/2. Ну, цю задачу я вам також залишу на атом. Там легко. Можна їх виписати просто в явному виді. Всі альфа, бета і гамма, які мають великі ймовірності. І, власне, розробники аеростриктосистем роблять так, щоб таких альфа, бет і гам не виникало. Для цього в нас є циклічні соли, які їх перетворюють на зовсім інші значення. Ня? Так, ну я не знаю. Зараз подивлюсь, що ще в конспекті написав. Минулого року це все йшло так тяжко. Тобто люди спотикались на кожному біті переносу. Це було N бітів переносу, на кожному вони спотикались. Ну, сподіваюся, що у вас такого не буде. Так. Ну, знов-таки, з першої теореми, з умов на ненульовість XDP та, власне, на значення, Ліпма і Беріа побудували алгоритми,
які, ну, скажімо, для заданих альфа і бета шукають такі гамми, які мають максимальну ймовірність. Ну, тобто, що, ну, фактично, це те, що ми робили в першій лабі, але, ну, перерахунок таблиці диференціальних ймовірностей для конкретних значень альфа і бета. Тут, щоб обчислити все, ну, формула то аналітична, але пам'яті. Дофіга пам'яті треба. Ось. Ну і там максимізація за гамою, максимізація за бетою гамою, тобто якщо є один альфа, і ми підганяємо два інші значення. Так. Ось. Там якісь аналітичні наслідки ще були, але ми їх, мабуть, не будемо розглядати. Ну, тоді, мабуть, на сьогодні все. Дякую, Костя, що прийшов. Я правду так. Добре, вимикаємо.